Державні установи та підприємства в рік роблять закупівель на 250 мільярдів гривень. Колись багатотисячні, а то й мільйонні пропозиції на тендери подавались в конвертах. Домовленості йшли між своїми, а шансів навіть при вигідніших заявках виграти торги були нульовими. Однак у серпні минулого року в Україні почала діяти система електронних публічних закупівель, де будь-який громадянин може проконтролювати, на які цілі і в якому розмірі були витрачені гроші платників податків. Прозоро дає можливість і заощадити. Скільки ж коштів вдалося зекономити завдяки системі «Прозоро» в Мукачеві, ми вирішили з'ясувати в управлінні економіки та транскордонного співробітництва міськвиконкому. За півроку до запуску системи «Прозоро» у Мукачевській міській раді почалося навчання працівників. В лютому місяці ми були запросили із цієї системи «Прозоро» торговий майданчик Smart Tender Biz, де на наше запрошення вони відгукнулися. І в лютому місяці вони вже здійснили бюджетним установам комунальним підприємством, можна сказати, мастер-клас по впровадженню цієї системи «Прозоро». І з лютого місяця ми вже почали в такому режимі вдосконалювати комунальні підприємці бюджетні установи, напрацьовувати над цією системою. Говорити про результати можна вже, переконана начальник управління, адже економія бюджетних коштів колосальна. Із впровадженням електронної системи «Прозоро» здійснили тендерні закупівлі 7 розпорядників бюджетних коштів та 6 комунальних підприємств. За цей період розпорядниками бюджетних коштів заплановано 101 тендер на суму 36 471 404 гривні, з яких успішно завершені на суму 23 872 868 гривень. В результаті чого по місцевому бюджету у нас вдалося зекономити 2 619 477 гривень, що складає близько 11,5%. Є в «Прозоро» і свої недоліки. Наприклад, зловмисник опускає ціну до самого мінімуму, а після перемоги пропонує наступному учаснику у списку за відкат відмовитися на його користь від участі. У випадку відмови починають затягувати час і валити торги. Замовник, тобто влада, вимушена або призначати нові торги і відповідно втрачається час, або шукати способи збільшувати ціну для зловмисника – курсові різниці, інфляційні процеси тощо. В Мукачеві також була ситуація, коли необхідно було повторно проводити тендер. Вони зареєструвалися в системі «Прозоро», що їм потрібно здійснити закупівлю медикаментів, таких-то ліків. І коли вже прийшов до кінця цей етап в системі «Прозоро», була відмова в зв'язку з відсутністю тієї сторони учасника. Загалом система «Прозоро» себе виправдовує, однак дивує неінформованість населення з приводу її діяльності. Чули про систему державних закупівель «Прозоро»? Чи чули взагалі про таку? Не чули. Ні. Подякував. То мене не інтересує. Тому хочеться звернути увагу закарпатців на систему «Прозоро», завдяки якій можна контролювати витрати з державного бюджету, який наповнюється завдяки податкам, які сплачують громадяни.